Напередодні другого туру виборів Ужгородського міського голови, який має відбутися 22 листопада, соціологічним центром імені Михайла Драгоманова було проведено соціологічне опитування в обласному центрі Закарпаття. Серед усіх респондентів 46,2% у другому турі виборів готові підтримати чинного міського голову Богдана Андрієва. За його опонента Віктора Щадея проголосують 26,1% опитаних. Понад 27% не змогли відповісти на питання, кого із кандидатів підтримують 22 листопада. Якщо брати до уваги тільки тих, хто вже визначився із вибором, то серед них Богдана Андрієва готові підтримати понад 56% ужгородців. Віктор Щадей може розраховувати на підтримку 35% містян. Дослідження проводилося із 10 по 15 листопада, було опитано 2500 мешканців Ужгорода. Гранична похибка для загальних показників не перевищує 1,7%.